Літаки стратегічної авіації Ту-22М3 атакували вночі курортне місто Затока, що на Одещині. В результаті нічного обстрілу зруйновано 7 будівель бази відпочинку та пошкоджено 15 будинків дачного типу. За попередніми даними, 4 людей отримали травми та були госпіталізовані. Зокрема, охоронника однієї з баз відпочинку доставили до лікарні з контузією. Розрушили криші, нету, окна вибиті, по стінам тріщини. Внутрі перегородки попадали, перестенки, вагонка попадала. Ну, вот такое все перемешано с мебелью совсем. Ударная волна такая сильная. Ну, это ужас. Вообще ужасно. Эта ракета прилетела, там воронка 50 метров в диаметре и глубина как озеро образовалась. Там было 30... Ну, таких небольших домиків, от вони всі згоріли. Зазначу, що прокурори Одеської області вже розпочали провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.